І пробуємо. Чого, добре. І на мене не покидалися, самостійно втрималися. Біг теж відкидалися? Ні. Це одна з вправ, яку під пильним наглядом лікарів-реабілітологів вже декілька днів виконує військовий Сергій Гриценя. Прати предмети, нахиляючись. Чоловікові 38 років. Він ветеран АТО. Після початку повномасштабної війни знову став на захист України. Із Харківщини, де захисник виконував бойове завдання, він повернувся лежачим. Про важке поранення його рідні дізналися, коли зв'язку із захисником не було вже 9 днів. Кажу, синок, ти де? Ти живий хоч там? Де ти? А він каже, я в госпіталі. А що таке? Сильно тебе кажу, я ніг не чую, не чувствую. Мене зразу це є, що може без ніг остався. Поранення у спину зачепило легені, хребат, руку і ногу. Він досі носить у тілі декілька осколків. Хто каже, Господі, якщо це в мене все, забери мене до себе. Все. Але тут хлопці через якийсь час підбігли, його витягнули. Його витягнули, а рядом прибігли, вже неживий був. Дві складні операції на легені у Харкові, Полтаві. І тепер він у лікарні біля Луцька. Вчиться сідати. Для мене тяжко даюся, але треба. Самостійно сісти Сергію вдалося лише декілька днів тому. І це, кажуть лікарі, для нього маленька перемога. Він мусить втримати баланс. Тоді ногу раз, ногу два, і таким чином переміщати. Ну так, да, він самостійно це робить. Місцями десь є нахили, але загалом цю процедуру він виконує самостійно. Наступний виклик – збільшити силу і витривалість Сергія, аби він міг щоденно робити це без сторонньої допомоги. А далі – наступне випробування. Навчити все-таки на активному кріслі колісному пересуватися і долати на ньому перешкоди. Тобто будь-який поріг, там є спеціальна методика, щоб долати це все. Тому це вже таке більш дальнє завдання. Технічно до цього навчання Сергій вже готовий. На прохання його мами волонтери придбали захиснику ортопедичний візок. На даному етапі йому потрібно своє, і ми все зробимо для того, щоб забезпечити хоча б ті маленькі нюанси, які можемо ми допомогти і потребує сьогодні наш захисник. Завдання, яке ставлять собі медики, ціль до якої важко, але таки йде боєць Сергій Гриценя – ходити по українській землі. Чекаю, швидшими. Нині на реабілітації в Боголюбах 5 поранених військовослужбовців. 40 захисників отримують медичну допомогу в лікарні. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.